Будівництво Решетилівської магістралі на Дніпропетровщині продовжується. Ця дорога – найкоротший шлях із Дніпра до Києва. І довгі роки тут був просто напрямок посеред поля. Загальна протяжність нової траси – 160 кілометрів. На території Дніпропетровської області – відстань 57 кілометрів. Навесні цього року дорожники закінчили будівництво першого відрізку шосе протяжністю 19 кілометрів. 25 квітня почали будувати нову ділянку траси. Особливість цього відрізку у тому, що місцевість нерівна. Доводиться робити насип, щоб автобан у 66 сантиметрів завтовшки не мав схилів. Для цього використали 710 тисяч кубометрів землі. Також під магістраллю буде монолітний тунель. У планах дорожників побудувати цей відрізок шляху у середині жовтня. Будівництво Решетилівської траси загалом по Дніпропетровщині планують закінчити до 2022 року. На сегодняшний день работы выполнены на 90%. Остались только некоторые разрывы, где производятся работы по устройству двух биопереходов, из металлоконструкций и один монолитный тоннель, который у нас впереди находится. Вы видите, идет строительство, полностью монолитный тоннель для пропуска сельскохозяйственной техники. Всього 17 у нас участків, які заплановано побудувати. Будівництво розпочато з 2017 року і планується закінчення до 2022 року. Всього на цей рік виділений рекордний бюджет – більше 2 мільярдів заплановано на саме цю трасу Н-31.